В ефірі програма «Випадок» у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. В Івано-Франківську невідома особа вистрілила у 32-річного чоловіка, який перебував у спортзалі. В Калузькому районі рятувальники витягнули з річки тіло 19-річного хлопця. Дорожньо-транспортна пригода сталася у долині. Водійка збила пішохода. ДТП поблизу Миколичина. Загинув водій. На Прикарпатті ліквідували наслідки негоди. Гірські рятувальники надавали допомогу травмованій туристці. Правоохоронці Прикарпаття продовжують заходи для розшуку осіб, причетних до поранення чоловіка. Слідчі кваліфікували подію як замах на умисне вбивство. Проводяться всі необхідні оперативно-розшукові заходи і слідчі дії для розкриття злочину, коментує Тетяна Іванюк, старший інспектор сектору комунікацій Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. Правоохоронці Прикарпаття продовжують заходи для розшуку осіб, причетних до поранення чоловіка. Вчора, 26 червня, о 17:20 на лінію 102 надійшло повідомлення про постріли по вулиці Симоненка, що в місті Івано-Франківську. На місце події для з'ясування обставин злочину та пошуку причетних осіб виїхало керівництво обласної поліції та всі профільні служби – слідчо-оперативна група, оперативники, криміналісти та кінологи. Правоохоронці провели ряд слідчих дій, опитали свідків, очевидців, мешканців навколишніх будинків, вилучили відео з камер спостереження та вилучили речові докази. Відтак поліцейські встановили, що невідома особа із невстановленої зброї здійснила постріл у 32-річного місцевого мешканця, який перебував у приміщенні спортивного клубу. Чоловік отримав вогнепальне поранення та його госпіталізовано до лікарні. Слідчі Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області кваліфікували подію за пунктом 2 статтею 15 «Замах на злочин» та частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі тривають слідчі дії та оперативно-розшукові заходи для встановлення та затримання осіб, причетних до вчинення правопорушення. Кіберполіцейські Івано-Франківщини викрили посадовця, який незаконно відчужив нерухоме майно на понад 200 тисяч гривень. В ході слідства встановлено, що у 2019 році директор однієї з обласних організацій при Міноборони, перевищуючи свої повноваження, підробляв офіційні документи на користь третіх осіб. Відтак 70-річний чоловік створив умови для відчуження нерухомого майна, яке належало обласній організації. Зловмисник залучив до свого злочинного плану державного реєстратора однієї із сільських рад області, як особу, яка має доступ до єдиних та державних реєстрів з можливістю внесення змін до них. В результаті таких дій нерухоме майно отримала у власність приватна юридична особа, а обласна організація зазнала збитків на понад 200 тисяч гривень. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінальних правопорушень. За скоєне підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 6 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. 25 червня на лінію 101 поступило повідомлення про те, що у водойму стрибнув хлопець і його не можуть знайти. Подія трапилась на річці Лімниця, що у селі Сливки Перегінської громади. До місця направили рятувальників 8-ї державної пожежно-рятувальної частини селища міського типу Рожнятів та працівників пошуково-рятувального відділення Головного управління ДСНС в області. На місці працівники служби порятунку витягнули на берег тіло місцевого жителя 2003 року народження, яке знаходилось посеред річки. Всього до проведення робіт було залучено 18 осіб та 6 одиниць техніки від Головного управління ДСНС в області. Дорожньо-транспортна пригода сталася 23 червня в Долині. 35-річна мешканка Долинської територіальної громади, керуючи автомобілем «Опель», проїжджаючи перехрестя, допустила зіткнення із пішоходом. Останній переходив дорогу поза межами пішохідного переходу. В результаті дорожньо-транспортної пригоди 59-річний пішохід, місцевий мешканець, отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікарні. Водійка твереза, за цим фактом в поліції відкрили кримінальне провадження. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 27 червня близько 15 години у селищі міського типу Брошнів-Осада. Попередньо встановлено, 24-річна водійка автомобіля «Ауді», мешканка Брошнева, на автодорозі Н-10 з сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига здійснила наїзд на пішохода.
12-річна дівчинка, місцева мешканка, рухалась пішохідним переходом. Внаслідок аварії дитину з травмами доставили до лікувального закладу. Водійка – твереза. В рамках досудового розслідування триває встановлення всіх причин та обставин події. ДТП поблизу Миколичина. Поліція Прикарпаття встановлює обставини автопригоди, в якій загинув водій та травмований пасажир. Призначили відповідні експертизи, розпочали кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття встановлює обставини автопригоди, в якій загинув водій та травмований пасажир. Дорожньо-транспортна пригода трапилася 22 червня о 19 годині 30 хвилин при виїзді з населеного пункту Миколичин. Попереднім слідством встановлено, що 27-річний водій автомобіля марки «Ауді», мешканець Києва, рухався зі сторони Миколичини у напрямку Яремча. На закругленій ділянці дороги водій виїхав за межі дороги ліворуч, де наїхав на дорожнє огородження та придорожнє дерево. У результаті автопригоди керманич від отриманих травм загинув на місці події, а пасажир 1992 року народження, також мешканець Києва, доставлений до лікарні. Слідчі вилучили транспортний засіб та розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого. Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв. Будьте уважні, дотримуйтеся безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Неправильна оцінка дорожньої ситуації, перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехрест та переходів, керування у стані алкогольного сп'яніння нерідко призводять до дорожньо-транспортних пригод. Тому пам'ятайте, що від вас залежить безпека та життя кожного учасника дорожнього руху. Повалені дерева, затоплені подвір'я та ускладнений доїзд до населених пунктів. Рятувальники ліквідували наслідки негоди на Прикарпатті. Через сильні опади постраждало чимало мешканців Івано-Франківщини. Починаючи з п'ятниці вечора на території області прийшли грозові дощі, які завдали шкоди населенню. До ліквідації наслідків негоди залучалися рятувальники. Зокрема, було здійснено 9 виїздів, 5 з яких це відкачування води з підвальних приміщень. 2 виїзди – це в Івано-Франківську по вулиці Вовчинецькій та вулиці Дудаєва, а 3 – це у Кутах та Рогатинській територіальній громаді. Також 9 виїздів було здійснено рятувальниками по розрізанню 12 повалених дерев в Калузькому, Коломийському районах, а також у селі Хриплин Івано-Франківської територіальної громади. Також у Калузькому районі в селі Раків дерево впало на покрівлю приватного житлового будинку. На щастя, обійшлося без потерпілих. Також 24 червня о 16:26 до рятувальників поступило повідомлення про те, що внаслідок сильних опадів у селі Яглуш Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району місцевий потічок дуже сильно розлився, внаслідок чого сталося підтоплення 5 житлових будинків та 8 господарських споруд. На місці події рятувальниками було евакуйовано з підтопленого будинку літню жінку, дитину та собаку. Того ж дня внаслідок сильних опадів у вигляді дощу в селі Липівка Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району відбулося підтоплення близько 30 дворогосподарств. На місці події працювала мобільна оперативна група та виїзна комісія Рогатинської міськради. Сьогодні в селі Липівка Рогатинської територіальної громади проводиться відкачування води з криниць та підвальних приміщень. З прибудинкових територій вода зійшла самостійно. Також станом на зараз на території Верховинщини працює спецтехніка рятувальників. Наразі на Верховинщині ускладнено проїзд до 4 населених пунктів. 26 червня на лінію 101 поступило повідомлення про те, що на горі Маковиця в Яремче травмувалась туристка та потребує допомоги. Рятувальники пошуково-рятувального відділення міста Яремче в складі 5 осіб та однієї одиниці техніки прибули до постраждалої туристки 2009 року народження. Надали їй домедичну допомогу, провели заходи щодо імобілізації нижньої кінцівки. В подальшому рятувальники транспортували потерпілу до підніжжя гори, де передали працівникам екстреної медичної допомоги. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось. Будьте обережними.